цим людям, якщо вони звернуться до нас. Адреса: місто Мукачево, вулиця Миру, 23-3, і на місці Ужгороді, Федора Ракуці, 13. Скажіть ще, будь ласка, з яких питань найбільше звертаються саме ті, хто потребують допомоги? Хочу сказати, що ми давали так оголошення про нашу допомогу, але я далі буду говорити на семінарі. Звертаються люди саме частіше це з ураженням опорно-рухового апарату, саме в питаннях соціальної допомоги, з матеріальної допомоги. Звертаються батьки навіть по таким питанням, як оформлення спадщини, стягнення аліментів, що також ми можемо надавати в рамках проєкту, оскільки це також стосується інтересів дітей. І ще з якими проблемами найчастіше стикаєтесь саме в межах Закарпатської області? Саме в паліативній допомозі маєте на увазі. Ну, я хочу сказати, що паліативна допомога, що таке взагалі паліативна допомога, так? Паліативна допомога – це підхід, який дозволяє покращити, поліпшити якість життя пацієнтів та членів їх сімей, які зіштовхнулися із таким горем, надання їм психосоціальної та духовної підтримки завдяки ранньому виявленню, ретельній оцінці і лікуванню болю та інших фізичних страждань. Це, зокрема, визначення Всесвітньої організації охорони здоров'я. Я пізніше поясню на семінарі, чому воно відрізняється від визначення, яке надано нашим законодавством. Хочу сказати, що паліативна допомога є надзвичайно широке поняття, воно ширше поняття, як паліативне лікування. Воно включає в себе комплексний підхід до всіх духовних, соціальних, матеріальних, культурних проблем людини, які надається така допомога для членам їхньої сім'ї. Саме на ваше питання, що яка проблема в нас з паліативною допомогою, то я хочу сказати, що взагалі відбулося вже зрушення завдяки громадських організацій, є зміни в законодавчій, в нормативній базі, відкриваються нові паліативні відділення. В Ужгороді вже навіть є виїзна паліативна служба у нас, тобто є зміни, але все відбувається дуже повільно, дуже багато супротиву як з боку керівних органів, так і з боку самих пацієнтів. Також які проблеми можуть бути, це недостатня, я б сказала, кваліфікація кадрів, які надають таку допомогу. Допомога надається ще застарілими підходами, відсутні протоколи надання паліативної допомоги. Також відсутня, можемо сказати, відповідальність лікарів, тому якщо йде якийсь судовий позов між пацієнтом і лікарем, як правило, я хочу сказати, що він завершується тим, що рішення йде на користь лікаря. Крім того, відсутні стандарти надання державної соціальної допомоги дітям, відсутність налагодженої взаємодії Міністерства соціальної політики і Міністерства охорони здоров'я у нас на Україні. Оце загалом такі проблеми, які ще в комплексі із загальною проблемою наразі системи охорони здоров'я присутні у нас на Україні та і в Закарпатті.